Наше вітання сьогодні особливо, зрештою, як і протягом попередніх випусків, ми хоча й важко, втім і надалі говоримо про спорт. На жаль, у минулий четвер із-за тотальної відсутності світла ми не мали можливості вийти в ефір, тому сьогодні намагатимемося стисло охопити найактуальніше. І на нас, окрім цього, очікує цікаве спілкування з двома відомими особистостями зі світу вітчизняного спорту. Зрештою, про все по порядку, але спочатку звертаємося до вас і надалі з розумінням ставитися та виконувати усі заходи безпеки. В першу чергу, не нехтувати повідомленнями про повітряну тривогу. Також прохаємо вдаватися до максимально можливої економії електроенергії. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. Минулого тижня українська спортивна спільнота продовжувала втрачати на фронті своїх представників. У боях на сході поблизу Бахмута проти російських загарбників загинув уродженець Донбасу. Гравець національної збірної з гандболу, триразовий чемпіон України в складі Донецького Шахтаря, майстер спорту України Євген Колесніченко. Там, на Донбасі, захищаючи Україну у віці 29 років, смертю хоробрих поліг багаторазовий чемпіон України з академічного веслування серед молоді, учасник чемпіонату світу серед молоді, майстер спорту України Роман Мінаков. У боях проти російських окупантів на 30-му році обірвалося життя майстра спорту України з гірського спорту Артема Тіпенка. Він був призером чемпіонату світу серед юнаків, багаторазовим чемпіоном та призером всеукраїнських турнірів. Світла пам'ять героям. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким і друзям покійних. Натомість призера Олімпійських ігор Сергія Білоущенка з Херсону, який в складі української четвірки Сергія Гриня, Олега Ликова та Леоніда Шапошнікова завоювали бронзову нагороду з академічного веслування на Олімпійських іграх 2004 року в Афінах, російські військовослужбовці катували у підвалі, били металевою трубою, хламали кістки для того, щоб він більше не мав можливості виступати за Україну з нашим синьо-жовтим прапором. Подібну заяву зробив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час виступу на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах підтримав продовження міжнародних санкцій проти російських та білоруських спортсменів. Санкції проти урядів Росії та Білорусі повинні і залишатимуться в силі. Рекомендація про те, щоб ви, міжнародні федерації, не визнавали спортивні змагання в Росії та Білорусі, і щоб на будь-яких змаганнях не демонструвалася жодна національна символіка цих країн, має залишатися в силі. Колишній український тенісист Сергій Стаховський відвідав церемонію вшанування гравців, які завершили кар'єру у 2022 році, що відбулася у Турині. Він вийшов на корт у формі Національної гвардії України, коли арена була підсвічена синьо-жовтими кольорами нашого прапора. В моїй країні йде війна, і через кілька тижнів я повернуся на фронт. Я дуже вдячний ITP, що вони дозволили мені бути одягненим саме так. Окрім українця, у церемонії взяли участь французи Жон Вілфрід Цонга та Жіль Сімон, іспанець Томі Робредо, німець Філіп Кольшрайбер, бразилець Бруно Суареш та інші тенісисти. Немає виправдань тій величезній кількості людей, яких Путін замучив і вбив. Якби в мене відбулася зустріч з Путіним, я б, напевно, мав у руках пістолет, нічого б не обгорив йому, а просто застрелив. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з амбасадорами фандрейзингової платформи «United24», легендарним українським футболістом та колишнім тренером збірної України Андрієм Шевченком, чемпіоном WBO, WBA, IBF та IBO у надважкій вазі Олександром Усиком, тенісисткою Еліною Світоліною, американським астронавтом Скоттом Келлі, кіноактором і продюсером Лієвом Шрайбером та американським істориком і письменником Тімоті Снайдером. Глава держави подякував їм за те, що вони роблять для України та українців, та обговорив з ними подальші кроки підтримки України. Зокрема, фандрейзинг на генератори для лікарень. Відразу після цього Олександр Усик вже пожертвував $50 000. У Києві на Михайлівській площі під час відключення світла також мала місце зустріч Олександра Усика, Андрія Шевченка та Скотта Келлі. Вона відбулася під час зйомок відео у рамках благодійної програми «United24». Комітет Верховної Ради України з питань молоді й спорту зробив важливий крок до запровадження персональних санкцій щодо російських та білоруських та інших спортсменів, що підтримують війну проти України.
Про це повідомила народна депутатка України та колишня легкоатлетка Ольга Саладуха. Серед іншого створено робочу групу про протидії агресії Російської Федерації у сфері спорту, до якої увійшли народні депутати, члени комітету, а також, за згодою, представники молодь спорту, Міністерства закордонних справ, Мінкульту, Офісу президента, Національного олімпійського комітету, Спортивного комітету України, Національного паралімпійського комітету України. Також залучатимуться представники інших відомств, громадських об'єднань, представників медіа та спортивної спільноти. Вже підготовлено список, де фігурують 56 осіб, серед них фігуристи Євген Плющенко та Каміла Валієва, боксери Микола Валуєв та Олександр Повєткін, гімнастки Аліна Кабаєва і Світлана Хоркіна, шахісти Анатолій Карпов та Сергій Карякін, чемпіон зі спортивної гімнастики Нікіта Нагорний, футболісти Сергій Юран, Єгор Тітов, Олександр Філімонов, лижниці, Олена Б'яльбех, колишній український футболіст Анатолій Тимощук та інші спортивні санкції так само важливі, як і санкції економічні, адже вони ослаблюють агресора і витісняють його на узбіччя цивілізованого світу. Новим президентом Національного олімпійського комітету України став міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт, який напередодні заявив, що в разі свого обрання залишить посаду у Кабінеті міністрів України. За підсумками голосування на Генеральній асамблеї він отримав 123 голоси, що перевищувало 83% від явки на вибори. Його головний конкурент – олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби та депутат Верховної Ради України Жан Беленюк набрав 22 голоси, і це майже 15%, ще 2 голоси або 1% та 36% дісталося третьому учаснику виборів, заслуженому тренеру України з вільної боротьби Ігорю Малиновському. Вадим Гуцайт затвердив команду, з якою працюватиме наступні 4 роки. Першим віце-президентом організації став державний секретар Мінмолодьспорту Олексій Перевезенцев, віце-президентами президент Олімпійської академії України Марія Булатова, заступник керівника Офісу президента України, президент Федерації бадмінтону України Олексій Дніпров та амбасадор «Юнайтед-24», зірка футболу Андрій Шевченко. І далі ми будемо говорити безпосередньо про створення цього комітету з народним депутатом України, дворазовим чемпіоном світу, триразовим чемпіоном Європи, срібним призером та олімпійським чемпіоном Токіо з греко-римської боротьби Жаном Беленюком. Вітаю. Жан Венцанович, ми вітаємо вас з Дніпра. Дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час і поспілкуватися з нами. Доброго дня. Доброго дня, мене чутно. Скажіть, щойно мова в нашому ефірі йшла про те, що ваш комітет з питань молоді та спорту створили робочу групу, яка буде просувати, вірніше, і говорити про те, про обмеження російських спортсменів, і вже є перелік, там близько, здається, було 56, а вже десь 70 чи 87, ви мене поправите. Що на сьогодні зроблено у цьому контексті? Ви маєте на увазі персональні санкції, правильно? Спортсменів, які публічно підтримали російську агресію проти нашої держави. Тобто у нас було засідання, так, де ми зараз опрацьовуємо кількість заявок серед тієї інформації, якою ми володіємо, серед тих спортсменів, які долучалися до підтримки російської агресії. Тобто сьогодні ми хотіли встигнути, очільниця підкомітету спорту вищих досягнень Ольга Саладуха хотіла встигнути, щоб Верховна Рада розглянула цей проєкт постанови. Але, на жаль, профільний комітет, він не встиг опрацювати цю постанову, і в зал поки що це питання не виносилося. Скажіть, у мене є таке запитання до вас. Дивіться, є люди, яких, скажімо так, підпадають під ці санкції, безпосередньо люди із вашої сфери, не тільки з сфери, мається на увазі спорту, а саме греко-римської боротьби. Це і олімпійський чемпіон Муса Євлуєв, і Роман Власов, який дворазовий олімпійський чемпіон. Є навіть такий громадянин, який добре знають в Україні, Дзамболат Тедеєв. Чи спілкуєтеся ви з ними з питання того, що відбувається в Україні, і яка їхня реакція? Адже вони, скажімо, там хтось десь відкрито, хтось менш відкрито, але все ж вони таки підтримують війну Росії в Україні.
Ну, з тих персоналів, які ви перерахували, вони всі відкрито в своїх соцмережах підтримували повномасштабний наступ на нашу державу. Тобто нам нема про що з ними розмовляти, тому, по суті, я тільки за те, щоб ці люди пожиттєво були відсторонені від міжнародного спорту. Скажіть, Жан Венсанович, ну, вже, мабуть, перемололи всі кістки по питання там. Я знаю, що і ви вже це болюче перенесли, але хотілося б з ваших вуст почути про, хоча підсумки вже всім відомі, вибори Національного олімпійського комітету. Було багато таких гарячих заяв з боку однієї, іншої сторони. Як ви вважаєте, це була, скажімо так, реакція ще тієї старої радянської системи, яка перейшла плавно у вітчизняну? Чи що сталося? В чому така переконлива перемога вашого опонента? Ну, по-перше, ви сказали з приводу болючого перенесення. Справа в тому, що я якби болюче це не переніс, то ми знали, на що ми йшли, тому що ми розуміли, яким чином прописано статут. Статут більш схожий на статут закритого акціонерного товариства. І, звісно, маючи конфлікт інтересів, прямий міністр, який балотувався на посаду президента Національного олімпійського комітету, в якому голосують представники федерації, яким міністр, по суті, формує бюджет на наступний рік. І взагалі на поточні, там, мовно кажучи, витрати. Можу тому, дати, можу не дати, так? Да? Можу ще, дати, можу не дати. А вже ж, сама система, вона не є демократичною, тому що тут ну, якщо розібратися в самому статуті, хто приймає участь в голосуванні, якщо було б голосування серед людей, дотичних там, до олімпійського руху, пересічних українців, то там би був зовсім другий результат. Наразі маємо те, що маємо. Наш супротив, боротьба як і федерації, так і спортивних функціонерів, які не згодні з подібним підходом, він триває. З приводу, ви зазначили того, що до керівного органу увійшов Андрій Шевченко, наскільки мені відомо, то пан Андрій, ну, принаймні заявою, заявляв про те, що він виходить з членства в Національному олімпійському комітеті, тому що з певними людьми, які до нього увійшли, йому точно не по дорозі. Не знаю, як там безпосередньо, чи подав він заяву чи ні, тому що ходять різноманітна інформація з інших, з одних джерел, що він подав заяву, з інших, що ні. Але точно його публікація в соціальних мережах свідчила про те, що він не збирається бути влучним до Національного олімпійського комітету. Жан, скажіть, ну, доводилося читати про те, що ви зробили заяву на знак незгоди з тим, хто увійшов сьогодні до виконавчого комітету, ви з нього вийшли. Ну, і вас ледве там не звинувачують якихось там у зраді, у тому, що потрібно залишатися, потрібно боротися, хто ж як не ви, тому що, ну, скажімо так, навіть не буде маломальської якоїсь опозиції у цьому виконавчому комітеті. Ось як ви розцінюєте ті ваші кроки і кроки того ж Андрія Шевченка? Андрій Павелко заявляв про те, що він не згоден і він залишає Національний олімпійський комітет. А як тоді боротися? Як, скажімо так, наводити порядок там з вашої точки зору? Наявність мене просто серед членів НОКу не дає мені абсолютно ніяких важелів впливу на цю організацію. Саме тому я не бачу для себе можливим там залишатися і про те, що ви казали, боротися. Наявність в мене депутатського мандату дає мені можливість контролювати цю організацію і в разі потреби впливати на ті процеси, які не йдуть на користь українським олімпійцям. Тому в межах своїх повноважень як народного депутата я буду виконувати саме цю роботу. Жане Венсановичу, давайте повернемось трошечки до справ спортивних. Однак, дотичне питання, як вам вдається поєднувати непросту роботу у Верховній Раді, в українському парламенті, та все ж таки продовжувати спортивну кар'єру? Ви продовжуєте перемагати, і наскільки це важко у цей час? Зараз, напевно, нікому не легко, враховуючи ту ситуацію, в якій ми знаходимося. Наразі я тренуюся, не можу сказати, що на рівні, який дозволить мені отримувати лідуючі високі позиції на міжнародній арені.
тому що я зараз тренуюся там в межах півтори години на день, і то, коли в мене є на це час. Але тим не менш, тобто в рамках своєї, умовно кажучи, підтримки своєї фізичної форми, дехто теж з народних депутатів в нас все ж таки приділяють увагу своєму стану, своєму здоров'ю і фізичної активності, тому вони теж займаються спортом, але вони ходять до тренажерної зали, там качаються. Я точно так же тренуюся, але тренуюся саме в режимі борця, тобто я борюся на тренуваннях. От і все. Тобто зараз мій якби розклад саме спортивний, він проходить саме в такому форматі. А український спорт, він продовжує функціонувати, спортсмени продовжують показувати високі результати на міжнародних аренах, незважаючи на що. Міжнародні федерації допомагають, як і в перші місяці повномасштабної війни залучали наших спортсменів і опікувалися їми за кордоном, так і зараз. У продовження того, що ви говорили, на сьогоднішній день в Україні створений такий благодійний фонд спортивної боротьби для допомоги, і за мету має там декілька цілей. Чи брали ви участь у створенні цього благодійного фонду спортивної боротьби? Вибачте, що зв'язок так пропав. І впродовж теми, що про допомогу як міжнародних організацій, так і цього фонду, який має сприяти серед іншого і розвитку та розбудови і підтримки борців-спортсменів. Так, дякую за питання, дуже слушне. Я долучився до цього фонду. Звісно, очільники нашої асоціації спортивної боротьби зробили гарну ініціативу, створили цей фонд допомоги українським борцям, там і всім дотичним безпосередньо. Це не тільки борці, це люди, які зараз наразі захищають нашу батьківщину. Це і допомога тим спортсменам, які безпосередньо вже, на жаль, загинули на полі бою, і вони колись там в дитинстві займалися боротьбою, тобто ми теж з ними тримаємо контакт. Я виступаю як в ролі амбасадора, тому що до мене часто звертаються рідні і близькі спортсменів, які там, умовно кажучи, на жаль, на превеликий жаль, поклали своє життя, відстоюючи незалежність України. Ось, і звісно, в рамках цього фонду ми намагаємося допомагати цим людям, тому що всі ми знаємо, що наразі економічна ситуація в державі, яка воює, вона не є, умовно кажучи, комфортною для реалізації всіх необхідних заходів для віддання останньої честі нашим бійцям. Жан Венсандрович, скажіть, якщо б на той момент, про який я буду говорити далі, чи допомогло б це, наприклад, якби був фонд утримати Новікова від того, щоб він не змінив громадянство і не перейшов захищати кольори іншої країни? Що трапилося? Розмовляли ви з ним? Чи що трапилося насправді? Гроші? Я знаю, що представники нашої тієї ж асоціації, вони, керівники, безпосередньо Юрій Копитко, він мав розмову з Семеном Новіковим з приводу того, що щодо його планів перейти в іншу збірну. Але я не знаю, чим був мотивований Семен, тому що, можливо, там його травма стала останньою каплею напередодні чемпіонату світу по боротьбі 2021 року. Після Олімпійських ігор він мав там представляти нашу державу, але травмувався за 10 днів. І, можливо, це зіграло ключову роль в тому, що він все ж таки чомусь вирішив змінити збірну команду України на Болгарію. Ось я деталі не знаю. Ось це його вибір. Він доросла людина, але ми точно розуміємо, що це велика втрата для української боротьби, зважаючи на те, що українська держава вклала в Новікова досить багато. А я не знаю, на яких умовах. І, звісно, після того, як Україна підготувала повноцінного потенційного конкурентного спортсмена, то віддавати його ми точно не зацікавлені. Але це його особисте рішення. В нього є
певний термін, який він повинен, тому що наша федерація не погодилась на те, що він переходить, і там є карантинний строк, здається, 2 роки, які він не може, не буде в змозі представляти Болгарію, але ці 2 роки, якщо мені пам'ять не зраджує, закінчуються десь в весною наступного року, 24-го, тобто напередодні Олімпійських ігор в Парижі. Скажіть, ну і на закінчення нашої розмови, хоча не останній раз, давайте ми пообіцяємо один одному, цікаво з вами розмовляти, тим паче, що ви людина слова і людина діла. 2 в 1. Скажіть, нинішня перемога, там скільки, місяць чи 3 тижні тому назад на останньому чемпіонаті України, скажімо так, ну звісно, що на класі, чи не бачите, чи бачите ви суперників у своїй ваговій категорії, і звісно, питання про Париж 24, чи дотерпите, чи ні? Чи є в нас надія вас побачити там? Так, дякую за питання. Чемпіонат України був буквально на цими вихідними, тобто кілька днів тому, 4 дні тому закінчився. Що я можу сказати, що ну, конкуренція, вона присутня. В моїй ваговій категорії був присутній діючий призер чемпіонату світу, правда, в категорії 82 кілограми Ярослав Фільчаков, з яким ми зустрілися в півфінальній сутичці. Ось, і якби, а вже ж, мовно кажучи, що ну, і економічна складова, яка зараз в країні, і взагалі соціальна, вона точно йде не на користь будь-якому виду спорту. І дуже добре, що у нас взагалі наразі є можливість проводити подібні чемпіонати, тому що до цього відбірковий етап проводився перед чемпіонатом світу взагалі в умовах просто проведення контрольних сутичок серед спортсменів. І ніхто не а на чемпіонат Європи взагалі без відбору поїхали, по суті. Тобто, тому що ну не умовно кажучи, хто мав змогу їхати і вище займав в рейтингу по свою позицію, той і поїхав представляти Україну на чемпіонаті Європи. Тобто, тому що це були перші дні буквально після початку повномасштабної війни, і звісно, не було часу для того, щоб якісно підготуватися, якісно відібрати склад на чемпіонат Європи. Тим не менш, ми привезли 2 бронзові медалі. Тому ось приблизно така ситуація. Що стосується Парижу, власний виступ плануєте там? Чи все буде залежати, наскільки вдасться залікувати травму вашу, з якою ви виступали і в Токіо? Травма зараз мене абсолютно не непокоїть, тому тут залежить від багатьох нюансів. Наразі у мене вся концентрація йде на те, щоб допомогти державі вистояти в протистоянні і в найважливіших змаганнях незалежної України, саме супротиву російській агресії. А що буде, мовно кажучи, в 2024 році? Ну, це спорт, треба ще, мовно кажучи, зберегти себе до цього часу, треба бути в конкурентно спроможній формі для цього. Тобто є багато ще складових в цьому рівнянні для того, щоб точніше, багато невідомих в цьому рівнянні для того, щоб точно дати відповідь. Я думаю, що ближче до часу X, коли треба буде приймати рішення, я буду готовий вже чітко розуміючи, чи потрібно воно в першу чергу мені чи ні. Тому що це дійсно великий челендж і великий шматок здоров'я в підготовці точно втратиться. Тому якби ось така ситуація. Що ж, ми вам дякуємо за те, що знайшли час. Я вчора з вами розмовляв і сьогодні ще раз передавайте привітання вашому тренеру, заслуженому майстру спорту, заслуженому тренеру Володимиру Шацьких. Я пам'ятаю Володю ще, коли він тут тренувався, у Ставринова. Так що велика вам дяка, перемоги нашій державі, перемоги усім нам і вам успіхів як на законодавчій ниві, так і на борцівському килимі. Дякую вам. Дякую. До побачення. Ми йдемо далі. Головний тренер Аль-Айна, чинного чемпіона Об'єднаних Арабських Еміратів Сергій Ребров, передав черговий 6-й за ліком автомобіль для Збройних сил України. Про це повідомив його кум, відомий український тенісист Сергій Стаховський в інстаграмі. Під час благодійного баскетбольного матчу в Естонії, в якому зустрілися All Stars команди господарів та України, було зібрано 1 мільйон гривень, які передадуть на відновлення київського спортивного клубу «Авангард», який був пошкоджений у березні 2022 року російською ракетою.
Дворазовий олімпійський чемпіон з веслування на каное Юрій Чебан ухвалив рішення виставити на аукціон свої золоті медалі, які він здобув на олімпіадах 2012 та 2016 років. Усі отримані кошти підуть на допомогу жертвам війни в Україні. Це був один з найкращих моментів мого життя, який можна порівняти хіба що з народженням моєї дитини. Це олімпійський фінішний ривок залишив масштабний спогад назавжди у світовій історії та серцях України, сказав спортсмен. До речі, знаменитий олімпійський човен із ігор 2016 був направлений до музею Національного олімпійського комітету України. Футбольний клуб київського «Динамо» допомагає реабілітуватися захиснику України та вболівальнику клубу Леоніду Лосєву, якому довелося ампутувати ногу після складного поранення внаслідок ворожого мінометного обстрілу на Донецькому напрямку, після чого була потрібна складна та тривала реабілітація. Столичний клуб відправив за бійцем реанімобіль, який довіз хлопця до однієї з київських лікарень, після чого «Динамо» пообіцяло допомогти хлопцю з організацією поїздки до Німеччини для проведення протезування у лікарні бійця. Відвідали Владислав Кабаєв, Денис Попов та капітан команди Сергій Сидорчук, які після спілкування з ним подарували своєму уболівальнику футболку клубу, підписану усіма гравцями команди, та теплу зимову форму. Вони також запевнили, що він зробить перший дотик до м'яча у будь-якому матчі «Динамо» на його розсуд. Напередодні капітан київського «Динамо» Сергій Сидорчук та його партнер по команді голкіпер Георгій Бущан профінансували 80 особам курси домедичної допомоги, які вони пройдуть безкоштовно. Частина лімітованої серії футболок «United for Ukraine», які були виготовлені для товариських матчів збірної України з написами «Міст нашої держави», які постраждали від нападу рашистів, фанатами футбольного клубу «Дніпро» виставлені на чергову благодійну лотерею. Зібрані кошти будуть направлені на підтримку фанатів «Дніпра», які наразі служать у лавах ЗСУ. Ціна одного лото – 300 гривень. Гроші потрібно оплатити на картку, після чого скрін надсилається у месенджер, де присвоюється номер учасника лотереї, тираж якої через генератор випадкових чисел буде проведено наживо. Віртуози настільного тенісу Дніпра організували і провели у місті другий поспіль благодійний шоу-атракціон на підтримку Збройних сил України. Білі блискавки вдруге спалахнули у нашому місті, щоправда, не в небі, а ще більше, слава Богу, і Збройним силам України не від вибухів у блакитному просторі ворожих ракет. Мова про тенісні кульки, які упродовж дня виписували запаморочливі піруети і фігури у повітрі над столами клубу «Велика гра» нашого міста, гостинні господарі якого відгукнулися на прохання та ініціативу волонтера і тренера Станіслава Бондарєва провести там другий благодійний шоу-атракціон з настільного тенісу на підтримку Збройних сил України. Первая цель шоу – это, конечно же, благотворительность. Скорее нам хочется закончить эту бессмысленную глупую войну, которая оторвала нас от своих мирных обязанностей и дел, и ну, чтобы перестали гибнуть люди и все поскорее вернулись в свои дома. Вот. Кроме того, я запустил челлендж среди своих друзей, тренеров и спортсменов по всей Украине и даже тех, кто находится за пределами Украины. Проводить вот такие вот мероприятия, соревнования, подобные нашему шоу, мастер-классы и тому, там аукционы, я знаю, проводятся в Киеве. И все это приурочить именно вот к нашей общей цели, к нашему объединению. И присоединяйтесь, война не закончена, поэтому мы должны работать. Таким чином мы намагаємося зібрати кошти, тому що ресурс людей вже вичерпано. І не кожен може або хоче вже донатити просто на волонтерів. А ось зробити щось для них, щоб люди за це щось отримали, це набагато простіше для людей зрозуміти таку формулу та дати нам можливість забезпечити армію. Як і першого разу, так і нині на заклик тренера миттєво із задоволенням відгукнулися, взяли участь і продемонстрували усю свою майстерність та вишкіл провідні спортсмени, приборкувачі і повелителі білих блискавок, які вправно за допомоги простих і водночас складних ударів з подачі, справа, зліва, з льоту, з мешем спрямовували їх у заданому напрямку. Окрім цього, вони вдавалися і до показу ексклюзивних артистичних трюків, які вони, звичайно, не застосовують у матчах, турнірів і змагань. Это очень интересно, это вовлекаются люди, мне кажется, очень занимательно. Все супер, мне очень все нравится.
Я прийшов, щоб допомогти, так як наша складна ситуація в країні, і хочеться чимось допомогти нашій країні, також нашим Збройним силам України, які захищають нашу, обороняють нашу країну, і вирішив прийти на такий крутий захід, який може допомогти не тільки Збройним силам України та Україні, так і ще й спортсменам, які будуть брати з нас приклад. У ході благодійного шоу-атракціону мав місце інтерактив, коли в ньому брали участь усі бажаючі уболівальники спортивної зали. Вони ставали рівноправними партнерами зіркових спортсменів, з якими були об'єднані спільною метою – допомоги і підтримки Збройним силам України заради нашої спільної перемоги над ворогом. Головний тренер футбольного клубу донецького «Шахтаря» хорват з українським серцем Ігор Йовічевич отримав медаль від митрополита Київського і всієї України Православної церкви України Єпіфанія за жертовність і любов до України. Після 24 лютого він не залишив Україну, як це зробив, наприклад, італієць Роберто Де Дзербі та більшість легіонерів клубів української прем'єр-ліги. Так Йовічевич змінив команду, але зробив це у межах України. Пішов зі спортивного клубу «Дніпро-1» заради роботи у донецькому «Шахтарю». Зимовий чемпіон української прем'єр-ліги з футболу поточного сезону спортивний клуб «Дніпро-1» відзначив свій 7-й день народження. За цей проміжок часу він вже встиг зробити дуже потужний ривок вперед, пройшовши шлях від полкової команди «Дніпро-1» до професійного клубу. Дніпровці ставали переможцями у групі другої ліги, сильнішими у першій, завоювали кубок за перемогу у другій шістці української прем'єр-ліги, мають два виходи до півфіналу Кубка України. Нині спортклубівці дебютували у Європі Кубках, де одразу ж подолали груповий раунд Ліги конференції. Бажаємо спортивному клубу «Дніпро-1» не зупинятися на досягнутому, а вже найближчим часом підкорювати нові вершини як національному, так і на міжнародному рівнях. І наразі з цієї нагоди до нас доєднується почесний президент спортивного клубу «Дніпро-1» Юрій Береза, який перебуває зараз на передовій, на одній з ділянців фронту війни проти Росії. Юрій Миколаївич, доброго дня, шануємо вас, і якщо ви на зв'язку, ми вас слухаємо. О, Юрій Миколаївич, ви на Діда Мороза схожі! Доброго вечора чи доброго дня, шановні друзі, шановні глядачі. Шановні дніпровці, дніпряни, шановні українці, добрий день. Юрій Миколаївич, ну, по-перше, велика дяка вам, в першу чергу, що ви бороните нашу країну, як і тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч наших бійців. Ми свято віримо в ваш ратний подвиг і переконані, що з спільними зусиллями всієї нашої держави ми здолаємо цього ворога. По-друге, прийміть наші щирі вітання з 7-ю річницею створення спортивного клубу «Дніпро-1». Я пам'ятаю, як це все розпочиналося. І ви знаєте, я запам'ятав тоді ваші слова, мабуть, не тільки лише один я, коли ви сказали, що через 5 років гімн Ліги чемпіонів буде лунати на Дніпро-арені. Ну, ви знаєте, мені здається, ви лише помилилися 2 роками. Ви вже близькі до того, ось залишається трішечки. От як зустріли черговий день народження? Звісно, команда привітала, клуб привітала, адже вони сьогодні одноосібні лідери. Щоправда, десь так поразка в останньому матчі в такому прицемповому дербі від Кривбасу дещо, можливо, засмутила, але те, що на сьогодні команда виглядає гідно, ви знаєте, я боявся найбільше того, як будуть розгортатися події у матчі з донецьким «Шахтарем», і сьогодні можу сказати, що перемога заслужена і по ділу була з донецьким «Шахтарем». Це, знаєте, була як лакмусовий папірець. Чи спортивний клуб «Дніпро-1» – це лідер каліф на час? Чи ось матч з донецьким «Шахтарем» мав дати відповідь, що команда і клуб на вірному шляху? Перше, ви не вказали про один наш трофей. На аматорському рівні ми виграли кубок АТО, який розігрувався в Києві. І аматорська команда тоді виграла цей кубок. До речі, це він у нас є, присутній, і це зафіксовано. Це перше. Другий момент досить важливий в тому, що, знаєте, от багато речей перекреслювало 24 лютого. І я вам просто відкрию, мабуть, таємницю вперше.
От після 24-го, після того, як я вирішив із Максимом, ми вирішили, що ми йдемо в Збройні Сили України. Я покликав Андрія Русова. Ми дали йому всі повноваження в вирішенні всіх абсолютно питань, що стосується розвитку руху клубу і все, що пов'язано взагалі з клубною діяльністю. Він має на сьогоднішній день повну довіреність управляти від нашого імені, вирішувати всі питання. І Андрій Анатолійович один із, я вважаю, один з самих перспективних футбольних функціонерів, менеджерів. Він досить успішно зараз провів цю частину чемпіонату. І я хочу сказати йому від свого імені, від імені батальйону Дніпро-1, який досить впевнено зараз воює на Сході. Від всіх бійців, а це величезна армія, це більше тисячі чоловік в першу чергу, від всіх бійців, які вболівають за Дніпро-1, знаходяться на Східному, Північному фронті або, або Південному фронті. Я хочу подякувати йому, йому, тренерському штабу і всім бійцям Дніпра-1 за те, що вони роблять на футбольному полі. Вони нас не підводять. Оце окрема подяка таланту як менеджера Андрію Анатолійовичу. Ну, що стосується вашого запитання на рахунок Шахтара, давайте так, у нас, якщо ми ж футбольні з вами люди, і ми чітко бачимо, що, наприклад, наша команда багато втратила. От сам клуб, він був готовий до всіх перипетій, але в зв'язку з цими подіями, які відбуваються з лютого цього року, відмова певної кількості легіонерів, в тому числі незрозуміла позиція тренерського штабу, які повели досить незрозуміло для мене до сих пір, ми попали в таку турбулентність. Але завдяки генію Андрія Анатолійовича і тому, що все ж таки ми великий клуб, і це ми доводимо не тільки з грою Шахтарем, а з тим місцем, де ми зараз знаходимося, на нас не вплинула зміна тренерського штабу, так як, можливо, хотіли наші суперники. Підвалини закладені досить потужні. І я говорив, ми зовсім не намагаємося повторити ФК Дніпро-1. Ми зовсім інша історія. Це вже інша історія. Але всі здобутки дніпровського футболу, які були попереднє століття, ми б хотіли б їх зберегти і навпаки збільшити. В тому наше основне завдання. Юрій Миколаївич, ну звісно, зимова перерва, уболівальників, як кажуть, апетит приходить під час прийому їди. Під час обіду, вечері чи сніданку, кому як заманеться. Звісно, чи є у вас якась інформація, тому що ви зараз більше уваги приділяєте, звісно, військовим справам. Чи є інформація, залишає хто команду? Звісно, подейкують, що будуть якісь придбання. Ну, звісно, за останню інформацію з'явилася інформація про те, що Дніпру, який намагається виграти чемпіонат, немає сенсу розлучатися зі своїм головним голеадором, головною зіркою не тільки спортивного клубу «Дніпро-1», але й нинішнього вітчизняного чемпіонату «Довбиком». Ну, по-перше, я вам обіцяю ексклюзив стосовно нових наших придбань. Якщо ви вийдете на мене, знайдете мене, то ви його отримаєте. Це в першу чергу. Мені важливо, щоб вболівальники знали першу інформацію не з жовтих якихось сайтів, а з нормальних видань і з нормального телебачення. Що стосується Артема, ми з ним говорили і домовлялися про те, що ми його відпустимо без проблем тільки після того, як отримаємо достойну фінансову пропозицію, і в першу чергу будуть задоволені всі його побажання продовження його кар'єри. На сьогоднішній день так склалися обставини, що йому треба показувати і пропонувати себе для того, щоб ці пропозиції знову зазвучали. А це якраз для нього зараз всі
абсолютно всі умови є. Клуб іде на першому місці, він може стати чемпіоном України. В складі клубу це перше. Він себе показує на європейській арені. І тому, ну, поки що питання про прощання або говорити про те, що Артем Довбик буде в новому клубі, я б за це говорити зарано. Юрій Миколайович, зрозуміло, що на фронті ситуація наразі, м'яко кажучи, вкрай напружена. Втім, чи вдається нашим військовим хоч іноді дивитися футбол? Дивіться, в нас, щоб ви зрозуміли, на фронті не буває таке, що солдат в окоп, і він от як зайшов перший день, і потім є певна ротація, і є певні місця, де вони потім відпочивають після ротації. Так я вам доповідаю, що Дніпро-1 дивляться на всіх місцях, де солдати відпочивають. І не тільки в батальйоні Дніпро-1. Я це бачив і в Збройних силах України, інших, і в військах ПВО, і в льотчиків, і в танкістів. Наших вболівальників армія досить така потужна і збільшилась. Я просто хочу, я їм всім обіцяю, от в мене зараз на рахунок прапора там Дніпра-1, шаликів Дніпра-1, те, що той запас був, я роздав побратимам військовим. Ну я їм ще пообіцяв, що трибуна за воротами після перемоги буде належати тим, хто пройшов цю війну, хто воював, хто захищав і робив все для того, щоб футбол повернувся на наші футбольні поля, в тому числі на Дніпро-арену. До речі, чи була така думка провести хоча б один поєдинок на Дніпро-арені, якщо врахувати, що Кривбас все-таки на цьому, так на Багнюці все-таки приймав, і саме Багнюка багато в чому спровокувала поразку нашої команди, тим паче, що Дніпро-арена набагато придатніша для проведення матчів, аніж стадіон Гірник у Кривому Розі, і це і поле, це і бомбосховище. Та й, скажімо так, Дніпро знаходиться набагато далі від лінії фронту, як, наприклад, той же Кривий Ріг. Чи це перевагу зіграло, що це президентська команда? Ну, скажімо так, це не ви говорили, це я говорю. Я не буду це говорити, я вам просто скажу, що, друзі, ми воюємо з виродками. Я хочу нагадати, пам'ятаєте, Булгаков, Шаріков, от Шаріков дав потомство, це четверте покоління потомства прийшло вбивати українців. І безпека громадян, безпека футболістів, от для мене це основне питання. Не для того ми захищаємо тут на Сході, щоб втрачати в мирному житті. Я все ж таки сторонник того, знаючи можливості, в першу чергу, можливості російських там космічних військ, так званих, знаючи можливості їхніх ракет, знаєте, вибачте, їхню, як вони влучають розбіг від цілі. Я просто не хотів би ризикувати життям футболістів. Просто не хотів би ризикувати. Наскільки це непередбачуємо військовики, ну, це не військовики, це якісь, знаєте, от неандертальці, які отримали в руки електронну зброю. І не з-за того, що президентська, не президентська команда. Той, хто приймав рішення грати в Кривому Розі, він на себе брав дуже велику відповідальність. Дуже велику відповідальність. От я не готовий таке робити. Я думаю, що як скоріше ми їх дамо бубни тут, дамо відлупу тут, дамо тягла тут, тим скоріше футбол повернеться на Дніпро-арену. Юрій Миколаївич, але... ну і на закінчення нашої розмови, скажіть, ну, в межах того, що ви можете говорити, як там, де ви? Який дух панує у військах? Я вам скажу один момент. Я прийшов, наш підрозділ прийшов 28 березня в Рубіжне. Ситуація була зовсім інша. У них була перевага в артилерії, у них була перевага практично у всьому. На сьогоднішній день мало того, що ми вирівняли і знівелювали цю перевагу. Я вам просто хочу сказати, що ми даємо такої лупки і такого тягла, така кількість гнилого м'яса зараз знаходиться перед нашими позиціями, що не дай Боже нікому це побачити.
Я дивлюся з вірою і надією в завтрашній день. Ми просуваємося метр за метром вперед. Так, у нас є, наприклад, під Бахмутом тяжка ситуація. Тяжка, тому що якийсь виродок пообіцяв головному плішивому виродку, що він там до Бахмут візьме 15 листопада. Взяв та не взяв. Вони ложать і ложать. Ну що ж, ідіть, ми будемо вас вбивати. Але перемога буде за нами все рівно. А ви побіжете, а очільники ваші закінчать в Гаагі чи в Парижі, не знаю, де там буде суд над ними. Ми переможемо. Юрій Миколаївич, дякую вам за такий позитив, переможний настрій. Спасибі вам, спасибі всім Збройним силам України, що ми можемо принаймні виходити тут в ефір і мешкати у більш гарно захищеній країні. Дякую вам. Дякуємо. Бережи вас Бог. Слава Україні. Тихого вечора. Далі про баскетбол. Каунаська драма на Жальгіріс-арені. БК «Прометей», поступившись одним очком 105 на 106 німецькому «Ратіо Фарм», на останніх секундах матчу зазнав першої домашньої поразки у груповому раунді баскетбольного Єврокубку. Історія невдалого старту та неймовірного повернення. Далі у нашому матеріалі. У шостому турі змагань «Прометей» вперше від початку турніру домашній матч зіграв не у ризі через зайнятість місцевого майданчика. Натомість українську команду прийняла легендарна каунаська «Жальгіріс-арена». Литва – баскетбольна країна, і я сподіваюся, що тамтешні мешканці прийдуть на матч, оскільки вони по-справжньому люблять баскетбол. І, звісно, зважаючи на ситуацію в Україні, вони прийдуть підтримати нас. Матч «Прометей» розпочав, перебуваючи на п'ятій сходинці турнірної таблиці групи «А» Єврокап. Команда ж з німецького «Ульма» була сьомою, маючи на одну перемогу менше за червоно-білих. Проте старт поєдинку залишився за гостями. Агада відкрив рахунок точним китком здалеку, але згодом «Ратіо Фарм» вийшов вперед завдяки трьом поспіль вдалим спробам центрового Ніколаса Брецеля. Далі в гостей полетіли ще й триочкові. Уговтавшись, хлопці Гінзбурга спробували відігратися. Але першу чверть команда зі Слобожанського завершила з рахунком 22-27. «Прометей» – команда з глибокою лавою і має чудове поєднання досвідчених і талановитих гравців. Особливо важливо в грі один на один, аби ми діяли пильно і не давали використовувати українській команді їхні сильні сторони. Друга десятихвилинка також залишилася в активі «Ратіо Фарм». Ефективна оборона гравців німецької команди здебільшого не дозволяла завантажувати українську фарбу. При цьому баскетболісти з «Ульма» продовжували вдало тиснути на кошик «Прометея» з різних дистанцій. Як підсумок, впродовж чверті перевага команди Антона Гавела подекуди сягала більше 10 очок. Першу половину суперники завершили 43-53 на користь гостей. Перевага «Ратіо Фарм» могла бути більшою, якби не божевільний базербітер Джана Клавела на останній секунді. Наш захист наразі неприйнятний. Ми пропустили 53 очка. Це божевілля. Нам треба краще грати в обороні, і тоді, я сподіваюся, ми зможемо здійснити камбек. Ми маємо впевненіше зупиняти суперника. Ця гра – гра оборони. У суперника зараз 43 очка. Це прийнятно для нас. Але далі нам треба зосередитись на тому, аби зупиняти опонентів. Впевненіше забирати м'ячі, адже у них було багато очок другого шансу. Тоді у нас буде значно більше можливостей взяти цю гру. За три хвилини після початку третього відрізку матчу неприємне пошкодження отримав на той момент найрезультативніший гравець «Прометея» Калип Агада та залишив майданчик. За 16 проведених хвилин на паркеті баскетболіст заробив 16 очок. Без восьмого номера справи в червоно-білих пішли на спад. За півтори хвилини до завершення чверті бразильський захисник Яго Матеош дос Сантос довів перевагу своєї команди до 18 очок. Однак на останній відрізок команди вийшли за рахунку 71-86. В четвертій чверті «Прометей» несподівано повертається до гри. Фантастичний ривок 18-2 за 5,5 хвилин повертає інтригу і робить «Прометей» реальним претендентом на перемогу. Українська команда виходить вперед.
Радіофарму не вдається втримати Клавела. Кошик німців штурмують і Стефанси з Саноном. Але наприкінці Радіофарм повертає собі лідерство вдалими китками і за меж периметра. За 25 секунд до кінця Джан Клавел через руки захисника влучає 3 очки та зрівнює рахунок. Потім, після закинутого штрафного суперником, Клавел знову виводить команду вперед. В Ульма залишилося 9 секунд. Ягу Матеушу вдається вивести м'яч та віддати свою 10-ту результативну передачу на Каріма Джалоу. 105-106 переміг Радіофарм. Показово, що у четвертій чверті ми майже не зупиняли суперників. У нас був слабкіший захист. Ми дозволяли їм багато китків з-під кошика, забагато легких очків. В атаці ми затягували, дуже повільно рухались. Як результат, Прометей здійснив камбек. Та все ж під кінець нам пощастило і ми перемогли. Вважаю, що це прикра поразка для нас, тому що перші 26-28 хвилин ми взагалі не заслуговували на перемогу в цій грі. Потім нам вдалося покращити гру в захисті. Ми доклали зусиль, але відставання було занадто велике. Втім, врешті-решт, ми скоротили його до 3-4 пунктів. Однак, якщо роздивитися гру ближче, то побачимо невеликі помилки то тут, то там, за які нам доводилось платити. Час також грав проти нас. Я можу подякувати гравцям за останні 10-12 хвилин. Але, як я вже казав, це дуже прикра поразка для нас. Утім, група, в якій ми граємо, дуже сильна, і ми повинні сприйняти це. Найрезультативнішим у матчі став Джан Клавел. На рахунку пуерторіканця 34 набраних очка. Після поразки Прометей опустився на 7-му сходинку турнірної таблиці групи А. За багаторічну добросовісну працю, значний особистий внесок у виховання підростаючого покоління та розвиток вітчизняного спорту, низка керівників спортивних закладів, ветеранів спорту, тренерів Дніпропетровщини була удостоєна почесних грамот Верховної Ради України, які їм вручив голова обласної ради Микола Лукашук. Серед нагороджених – начальниця управління регіонального центру з фізичної культури і спорту «Інваспорт» Олена Зайцева, очільник обласного відділення Комітету з фізичної культури і спорту Міністерства освіти і науки України Євген Бурях, директорка обласної школи вищої спортивної майстерності Діна Міфтахутдінова, тренери цього навчального закладу Віталій Дорофєєв з боксу та Микола Ставринов з боротьби греко-римської, директор професійного коледжу спорту Михайло Ляльчицький та інші. Студент першого курсу Дніпровського фахового коледжу спорту Микита Засинок, чемпіон світу з боксу серед молоді, новоспечений майстер спорту України міжнародного класу, вихованець тренерів Дмитра Молчанова та Євгена Бабенка у фіналі змагань, які завершилися в Іспанії, здолав представника Узбекистану Рахматуло Байматова. Засинок цього літа увійшов до складу збірної України на міжнародному турнірі Борнеміза в угорському Егері та допоміг синьо-жовтим фінішувати першими у загальнокомандному заліку, здобувши золоту медаль в особистому. Відразу після повернення до рідного міста новоспеченого чемпіона світу зустрів і прийняв голова постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Він подякував юнаку за здобуток і за те, що у такий складний для нашої держави час прославляє її і рідний регіон, зокрема, та побажав йому успіхів у подальших стартах. Наші вітання і на адресу вихованки міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міськради Марії Леонової та її наставника, заслуженого тренера України Павла Пшенічникова. Дівчина завоювала бронзову нагороду за підсумками чемпіонату Європи з техвандо ВТФ серед кадетів, змагання якого фінішували в столиці Мальти Валетті. Українська паралімпійська збірна посіла друге місце загальнокомандного заліку за кількістю завойованих медалей, поступившись лише збірній Південної Кореї за підсумками чемпіонату світу з кульової стрільби серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, який завершився в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вони також встановили один рекорд світу та здобули 4 паралімпійські ліцензії до Парижу 2024. Одну з таких отримав Віталій Плакущий з Кам'янського, який завоював 2 бронзові медалі. Також бронзовим призером в командних змаганнях з винтівкою став Віталій Ситник з Миколаївки Дніпропетровської області.
Збірна Дніпропетровської області посіла друге місце загальнокомандного заліку за підсумками головного вітчизняного старту сезону чемпіонату України серед чоловіків і жінок, пропустивши поперед себе лише господарів татамі збірну Києва, де турнір проходив. Загалом в змаганнях, які стали основним етапом відбору до національної збірної на наступний рік, взяли участь понад 300 атлетів з 19 регіонів держави. Наші дзюдоїсти завоювали 12 нагород у 9 вагових категоріях з 14. Чемпіонами стали Анна Бородіна, Ростислав Хлопецький і Ростислав Бережний. Срібні медалі здобули Ілля Клименко і Софія Бординських. Третіми фінішували Анна Бойко, Маргарита Білкова і Руслана Булавіна. Євген Гончарко і Олександр Кошляк, Нікіта Хлопецький і Тимур Валєєв. Збірна України була другою у командному заліку чемпіонату Європи з кікбоксингу ВАКО серед дорослих, який завершився в Анталії, Туреччина, і зібрав близько 900 спортсменів з 39 країн. Дебютант турніру Гліб Мазур з Павлограду, тренера Володимира Єрьоміна, виграв золоту медаль у своєму розділі. Ще один вихованець цього наставника Олександр Українець став бронзовим призером. Попри те, що Данило Петин та Богдан Ситник лишилися без залікових нагород, втім здобули неоціненний досвід. Ще одне золото до скарбнички збірної України додав Микола Ксензов з Новомосковська. Його брат Олександр – віце-чемпіон Європи. Збірна Дніпропетровської області стала бронзовим призером загальнокомандного заліку чемпіонату України з карате JKS, який фінішував у Києві. Наші вітання на адресу тренерського штабу і наставників. Дніпрянин Сергій Тремполець завоював 4 нагороди на відкритому чемпіонаті Литви з плавання в категорії «Мастерс». 2 золоті медалі він виборов на дистанції 800 метрів вільним стилем і 200 комплексного плавання. 2 срібла Сергій зловив, фінішувавши другим на дистанціях 100 і 200 метрів вільним стилем. Вихованець міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Михайло Бородянський, наставник Олександр Баранець, став чемпіоном України з плавання серед юнаків на дистанції 200 метрів вільним стилем та срібним призером серед молоді на тій же дистанції у ході змагань, які завершилися в Броварах. Максим Теличко, вихованець міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, виборов тренерів Ірини Семерніної та Андрія Беценка, став срібним призером і двічі бронзовим чемпіонату України зі стрибків у воду, який проходив у Києві. Збірна Дніпропетровської області посіла друге місце загальнокомандного заліку чемпіонату України з художньої гімнастики. В особистому Тетяна Херсонська завоювала третє місце у багатоборстві, срібну і бронзову медалі у фіналах окремих видів. Марта Швачко стала чемпіонкою у багатоборстві, Варя Чубарова фінішувала другою, Марія Гайдукова – третьою. Тая Редька стала першою серед дівчат 2010 року народження. І на цьому наша програма добігла свого кінця. Ми дякуємо всім за увагу і до нової зустрічі за тиждень. На все добре. До побачення. На все добре.